Вітаю всіх, хто зараз дивиться телеканал «Віта». Це програма «На часі» і я, Лариса Бондар. Гості студії сьогодні – ректор Одеської академії харчових технологій Богдан Єгоров та відповідальний секретар приймальної комісії Одеської національної академії харчових технологій Мар'яна Кашкану. Вітаю вас у студії програми «На часі». Отже, ми знаємо, що вже за кілька місяців випускники наших шкіл мають визначитися із своєю професією та подаватимуть документи до вищих навчальних закладів. Знаємо про те, що сьогодні в Україні є з чого визначатися, є що, в чому зробити вибір майбутнім студентам, але ваша академія, з-поміж інших, які є в Україні, університетів, інститутів, чим вирізняється? Всім. Як немає жодної людини, схоже одну на іншу, за відбитками пальців, за сітчаткою ока. Так само колективи ще більше, адже в нашому колективі працює близько 2000 працівників. Це і викладачі, і співробітники, і допоміжний персонал, і більше 10 тисяч студентів, 4 коледжі, 4 інститути у складі, безліч професій. Ми відрізняємося дуже багато чим. Знаєте, можна багато що розповідати, чим ми відрізняємося. Я прийшов до вас розповісти скоріше не про це. Тому що відмінності, їх треба відчути, їх треба побачити і визначити в ході роботи, в ході навчання. Важливо було б дійсно побачити ці відмінності ще до вступу, тому що це дуже важливо. Коли ти вже побачив і вже запізно, ну, залишається вчитися ще декілька років, і то можна перевестися до нас. В чому особливості? Я би порадив так, щоб довго не розповідати про Одеську національну академію харчових технологій. Молодим людям треба добре розуміти, що дуже важливо, куди ти йдеш і що ти робиш. Але ще важливіше – з ким. Якщо ти в компанію собі обрав лідерів, обрав собі потужний колектив, то на тебе очікує успіх. Да, тобі буде нелегко, тому що колектив, який є лідером, це потужний колектив, який потужно працює. Це ваш колектив. А якщо тобі легко вчитися, якщо ти не знаєш, чим себе зайняти у вільний час, якщо ти бачиш, що і викладачі такі самі, ну, так і диплом буде такі самі, і знання. Це не стосується Одеської національної академії харчової технології. І знаєте, мені іноді боляче бачити цифри, які я знаю от з статистики, скільки наших школярів, старшокласників виїздить за кордон на навчання. Скільки є молодих людей, які кажуть, нам не потрібна вища освіта, ми і так отримуємо достатню заробітну платню. До речі, це сьогодні досить серйозна проблема. Ось так. Про те, що ви говорите. Багато навіть моїх знайомих, їхні діти говорять про те, що вони краще будуть просто навчатися, просто працювати, а не навчатися. Або навчатися на заочній формі навчання і в цей же час працювати, тому що кожному, певно, потрібні гроші. Буквально теж ось напередодні до візиту до вас у мене була зустріч з одним бізнесменом, його син вчиться в нашій академії і каже, я не хочу вчитися, син, я буду відраховуватися. Я кажу, чому? Ти ж, який мені зміст, я так вже батькові допомагаю, у мене є практичні навички, я отримую свою заробітну платню, навіщо мені навчатися? От що мені дасть вища освіта? Що б ви сказали таким людям? Я дуже коротко говорю, в мене не було часу, тому буквально 2 хвилини я відповів йому. Я сказав, знаєш, було двоє, жили-були двоє. Один все вмів, але не знав, куди йти. Другий знав, куди йти, але в нього не було практичних навичків, він нічого не вмів. Обидва пропали. Дуже важливо поєднувати знання, навички і через професійну компетенцію, яка формується саме завдяки вищій освіті, реалізовувати свій потенціал. Тому що виходить так, от молода людина отримує достатню заробітну платню, працює в якійсь компанії і так далі, і без вищої освіти. Чим він керується у своєму розвитку? Власною самоосвітою, а власна самоосвіта, вона можлива в реалізації, в потенціалі настільки, наскільки обізнана ця людина. Ступінь її обізнаності обмежує подальший ступінь пізнання. І в такому разі, певно, не може вище підніматися по своїй роботі. І навіть навички нові здобути стає дуже важко, тому що сьогодні з'являється все більше і більше складної техніки, складних програм, все складніше. От зважте, у 50-60-х роках подвоєння обсягу знань відбувалося за 10 років.
У 70-ті роки минулого століття подвоєння знань було за 5 років. Сьогодні, певно, початок 21-го рік. Століття за 2 роки. Mm. На сьогоднішній день дані не опубліковані. У мене таке враження, що вже за рік. А чи встигають університети викладати так, щоб встигати за виробництвами, щоб викладати ті знання, які сьогодні саме актуальні, які потрібні роботодавцям? У вас, до речі, 4 десятки десь факультетів. Чи всі вони сьогодні актуальні на ринку праці? Ви нам таку рекламу. 40-ки, у нас всього-навсього 10 факультетів. Спеціальностей. Факультетів. 10 факультетів. Спеціальності я розповім. Але те, що ви сказали, що як виші, як університети, чи встигають. Я вам не скажу за всю Одесу. Так як вам можу сказати за всі університети? Я вам скажу тільки за Одеську національну академію харчової технології. Ми встигаємо. Це важко. Це важка праця, велика копітка праця, яка вимагає від колективу згуртованості, цілеспрямованості. Ну, що вам казати? Подивіться на сайтах інших університетів і гляньте на одну програму, програму дострокового розвитку. Чи є вона у колективу? І на який період? Якщо це на період 5 років, ну, це дуже добре, це гарний університет, він намагається встигати. Ви маєте таку якщо програму? Якщо на 10-15 років, це теж добре. У нас розроблена і затверджена програма «Академія Горизонт 2052». Ви знаєте, як буде жити Академія в 2050 році? Ми вміємо мріяти і любимо мріяти, і бачимо, якою має бути. А що ви кажете, чи можемо це знати? Сьогоднішні аналітики, світові аналітики, публікують прогнози на 2050 рік. Це науковці, які достеменно займаються економікою, медициною, біологією, знаннями, і прогнозують, що будуть, які будуть зміни, як буде змінюватися світ. Ми ж теж науковці, і ми бачимо себе як в цих змінах, як ми маємо відповідати на виклики промисловості, бізнес-середовища, молоді, для того, щоб їм було цікаво вчитися. От ми заговорили з вами за проблему, не хочуть навчатися, і їм би краще працювати і гроші мати. Прекрасно. Але без вищої освіти нічого далі не вийде. Чому? Тому що вища освіта – це не просто диплом в руках. Якщо я повторюю, отримав диплом тільки в руки, а знань немає, то нікому це не потрібно. Що дає справжня вища освіта, яку можна здобути в Одеській національній академії харчової технології? В першу чергу, це систематизовані знання, практичні навички, трансформовані у відповідні професійні компетенції та новий світогляд. Ось цей світогляд стає фундаментом для здобуття нових знань, нових навиків, а відтак нових компетенцій, тому що світ не зупиниться на тому, що ти отримав диплом. Вчитися сьогодні потрібно все кожен життя. Практично. І саме цьому ми навчаємо. І як навчаємо? Навчальний процес сьогодні вийшов уже за межі аудиторії, де читаються лекції, проводяться практичні заняття, де викладач диктує, як має бути. Ні, сьогодні це не дуже правильно, тому і іноді стає скучно декому навчатися. Тому, а тоді виходить, що приходить на виробництво людина і не знає, як працювати. Навчатися краще всього в лабораторіях. Тому що і викладач в лабораторії розкривається інакше. Скажімо, викладач-науковець, який тільки викладає, перестає бути науковцем. І стає букіш-тичер. Ну що він, по книжкам, без власного досвіду? Це неправильно. Наші викладачі всі проходять практичне стажування. Кожні 2 роки на виробничих підприємствах, завдячуючи спільній такій тісній співпраці з великим бізнесом, яка розпочиналася, між іншим, з Миронівського хлібпродукту, він започаткував першим, Юрій Анатолійович Касюк, а потім доключилися до цього ще десятки підприємців. Сьогодні вже наші викладачі, от я можу сказати, на 90% пройшли стажування. І підходять нові, ми їх теж посилаємо. Вони розуміють виробництво, це перше. Друге, і можуть викладати те, що актуально 43, сьогодні. 43 сучасних лабораторії, де наші викладачі мають можливість і проводять наукові дослідження. І те, що ми займаємося наукою, є ще одне свідчення. Ось буквально до вас їхали, і я отримав таку новину. Ми взяли диплом, виграли диплом, гран-прі на виставці «Сучасні заклади освіти» у Києві, яка проходила щойно, якраз за результатами нашої наукової діяльності. Тобто наші викладачі – це не просто викладачі, це науковці, практики, бізнес-тренери, тренери. Ну, скажімо, людина викладає менеджмент. Дуже добре. Взяв підручник, пішов викладати. Ти будеш кращий викладач, якщо ти сам проводиш тренінги. Адже тренінг – це саме та вершина майстерності, компетентності викладача, яка дозволяє залучати промисловців. Промисловці не підуть.
Це ж не радянська система, коли прописували, хто має коли йти на підвищення кваліфікації, і воно ти маєш іти і отримати підвищення. Хочеш, не хочеш, можуть йому там дати чи зараз чи не можуть. Зараз це вимога часу, так. Вони змушені встигати за виробництвом. Сьогоднішній бізнес, він просто платить гроші, він не буде платити просто так. І до нас йдуть. Ми в минулому році провели 56 бізнес-тренінгів. Уявляєте собі, це причому за різними спеціальностями. Це свідчить про високий рівень кваліфікації викладачів і відтак можливість отримати високоякісні знання. Я багато що можу розказувати, що відрізняє практика за кордоном. Але я ще хочу вас запитати про те, що наряду з тим, що в Україні чимало вузів і є з чого визначатися, все ж таки побутує така думка і у дітей, і у їхніх батьків, що краща освіта за кордоном. А саме тому ми у вас і розповідаємо, що не тільки за кордоном є освіта, є і у нас. І я вам доведу, до речі, безліч доказів. Я знаю, декілька з них я вам наведу, що наша освіта вона не є гіршою. Ось один із останніх. На минулому тижні я отримав повідомлення, що один із наших студентів, випускник минулого року, поїхав в Сполучені Штати. З батьками там переїхала сім'я. Він працевлаштовувався, він технолог за освітою, працевлаштовувався. Його диплом було визнано на високому рівні. Тобто він як був магістром, так і пішов магістром працювати. Це при тому, що ми зараз узнали таку цікаву річ. Система нострифікації дипломів Сполучених Штатів така, що якщо ти магістр і не підтвердив рівень магістра, ти вийдеш звідти з диплома бакалавра. І потім ти вже не зможеш користуватися дипломом магістра. Тільки в тій країні, де ти її отримав. Де ти отримав. Уявляєте собі, на що ризикують деякі. Да? Ну от він ризикнув, ну як ризикнув? Він ризикував, він знає, що він впевнений в своїх знаннях, пішов і отримав. Це перше. І таких випадків у нас щороку десятки. Люди підтверджують свої дипломи. Друге, що є свідченням, не треба навіть для цього було виїжджати, щоб побачити, що це так є. Ми в минулому році започаткували дуже цікавий конкурс Black Sea Science, чорноморська наука. Цей конкурс одразу вийшов за межі Чорноморського басейну. В ньому беруть участь сьогодні країни не тільки з університетів Причорномор'я, а і з Європи, і Азії, ну, скажімо, це наші сусіди найближчі, Білорусь, Болгарія, Молдова, Румунія, Польща, Франція, Німеччина, Казахстан, Грузія, Естонія, Латвія, Китай, Мексика і Сполучені Штати. У цьому році взяли студенти цих університетів в участь в цьому конкурсі за 6 номінаціями. Але я вам мої багато розповів про конкурс, про результати. От, я як ректор, звичайно, мені дуже цікаво було подивитися, а як же ж наші? Наші українці і наші з академії студенти, як вони показали себе? По-перше, тільки з академії 11 студентів стали переможцями цього уже престижного тепер міжнародного конкурсу наукових студентських робіт. По-друге, цифрова інформація. 94 роботи було подано студентами з 27 університетів світу. Переможцями стали 28% студентів з цих, що взяли участь у конкурсі. Наші студенти подали 48 робіт з 24 університетів. І переможцями стали 23% студентів. Різниця 5%. У мене питання. Це різниця, яка має бути підставою, щоб сказати, що в нас неякісна вища освіта? Це той, хто так говорить, заявляє голослівно, бездоказово, без аргументів. Я говорю виключно аргументами і доказую справами. Будь ласка, приходьте і дивіться. Тим паче, що ми відкриті абсолютно для всіх. Нас можна бачити в Фейсбуці, причому не просто звіт про роботу, а трейсинг. Що в нас робиться? Кожного дня, кожного тижня, кожного місяця, щороку. І по лабораторіям, по факультетам, по спеціальностям, по конкурсам. Бурхливе життя. Я хочу доєднати і до нам потрібні наших... такі студенти, які здатні жити таким бурхливим життям. Розмови також Мар'яну. Мар'яно, то наскільки складно при тому, що говорить сьогодні ректор Одеської національної академії харчових технологій, наскільки складно стати студентом вашої академії? Насправді стати студентом академії не складно, навіть незважаючи на те, що правила прийому, документ, який регламентує умови вступу,
в принципі, є доволі насиченим та складним. Але ми саме для цього в студіях, в засобах масової інформації, щоб донести основні, ключові, найважливіші моменти, які необхідно здати, зокрема, випускникам шкіл. Перше, система вступу є електронною, це диктують особливості сьогоднішнього часу, але незважаючи на те, що можна дистанційно подавати заяви на вступ, у нас 22 спеціальності на рівні бакалавріату, ми все ж таки запрошуємо випускників, по-перше, до Одеси, влітку приїздити до Одеси, це дійсно приємно, і бути впевненими в тому, що в наших спеціалізованих консультаційних центрах на базі приймальної комісії і документи, і заяви, і все буде подано, і оброблено, і прийнято до конкурсу. Крім того, приймальна комісія уже активно працює з абітурієнтами, з нинішніми школярами 11 класів. Чому? Ми проводимо реєстрації на всеукраїнські олімпіади на базі Одеської національної академії харчових технологій. До 31 березня триває реєстрація. Олімпіади проводяться з 8 предметів, і ми запрошуємо не тільки для того, щоб отримати сертифікат переможця, показати свої знання, але й підвищити шанси вступу взагалі та на бюджетну форму навчання. Зокрема, це додаткові бали. Два етапи. Переможці другого туру, яких ми запрошуємо до нашої академії, отримують до 7 конкурсних балів, до загального рейтингу. Крім того, важлива також інформація теж для випускників шкіл, найюніших абітурієнтів. Це підготовчі курси, які в дистанційній формі ми продовжуємо проводити. І ще є можливість записуватися і проходити їх. Це 10 додаткових балів. Теж радимо, незважаючи на те, що кількість бюджетних місць доволі велика, залежить від спеціальності, звісно, але зайві бали, взагалі бали зайвими бути не можуть, тому що конкурс широкий по всій Україні. І хочеться також зауважити, що не лише випускники 11 класів вступають до нашої академії на ступінь бакалавра, але й випускники коледжів. Наприклад, в структурі... Тобто однакові умови вступу? Які треба сертифікати ЗНО? Різняться, вони різняться і умови вступу. Хочу зауважити, що в складі академії є 4 коледжі, але ми запрошуємо на навчання не лише випускників наших коледжів, але і з інших місць, з інших закладів вищої освіти першого-другого рівня акредитації. Умови відрізняються. ЗНО не потрібно здавати на більші спеціальності. Це вступ за результатами співбесіди з фаху. Крім того, вступ на старші курси, тобто скорочений термін навчання. Щодо ЗНО, то така новація в цьому році важлива для тих, хто прагне здобути спеціальність таку, наприклад, як економіка, менеджмент, публічне управління, адміністрування. ЗНО з української мови та літератури – це єдиний сертифікат, який поки що необхідний для вступу до академії. Але знаєте, що цікаво, я хотів ще зазначити, зараз почув цю цифру, от ви спитали за коледжі. У нас дійсно 4 коледжі, і от з наших коледжів 70% випускників цих коледжів з дипломами молодших спеціалістів вступають на навчання до нашої академії на третій курс. А їх частка у загальній кількості таких осіб, які прийшли на навчання з дипломами молодшого спеціаліста, тобто з інших коледжів нашої країни, становить всього-навсього 18%. Тобто скільки до нас приходить випускників з інших коледжів. Ми пишаємося цим, тому що академія здобуває і зміцнює свій авторитет. Звичайно, це не тільки ми. Знаєте, як сказати, що тільки колектив, це буде не дуже правильно, тому що нам би було б важче, якби була інша промисловість або то, чого в нас немає. На щастя, саме наша академія пов'язана з технологіями. Ми технологічна академія, в першу чергу. І всі технології, які стосуються не тільки харчових технологій, це технології інформаційні, технології машинобудування, технології енергетики, технології у всьому, чому є технології, це всі ці спеціальності є у нас. І ці галузі технологічні сьогодні стрімко в Україні розвиваються. Вони потребують фахівців. І якраз ми тут для того, щоб сказати молодим людям, що ти можеш поїхати в Польщу, заробити свої гроші, там, ще в якусь країну. Але знай, по-перше, ти будеш віддому, по-друге, ти будеш витрачатися і на проживання, і на знімання житла і так далі. І в кінці кінці ти заробиш менше, ніж як фахівець у нашій країні. І саме страшніше, ти вже не долучишся до будівництва нової України. Ми все одно зробимо нашу країну кращою, все одно у нас буде життя краще, ми в це свято віримо. І наш весь колектив, і викладачів, і студентів це вірить. Я сподіваюся, що разом це краще робити. По одному ми мало чого можемо добитися, а коли ми разом йдемо,
показуємо авторитет вітчизняної освіти і науки на такому рівні. От вам ще один аргумент, чому наша освіта не гірша. Дивіться, я заговорив за технології. Сьогодні, на превеликий жаль, машинобудівні галузі України ще страждають стагнацією. Тут потрібно багато чого зробити на збоку уряду, президента і так далі. Але технології, які заходять, це технології західноєвропейські, американські. Хто їх створював? Їх розробляли і створювали випускники кращих європейських і американських університетів. У мене питання. Хто їх обслуговує? Хто їх удосконалює? Хто їх розвиває далі? І забезпечує експлуатацію в умовах, які навіть не снились розробникам? Наші випускники. Тому така освіта, вона є витребуваною і вона підтверджує свій високий рівень. Безумовно, сьогодні це стосується не всіх студентів, тільки тих, хто хоче. У ваших студентів, я так розумію, немає проблеми з працевлаштуванням у нас в Україні? Проблема є завжди. Знаєте чому? Проблема в тому, щоб знайти то, що хоче випускник, і щоб компанія знайшла того випускника, який хоче. І навіть якщо буде багато компаній і багато випускників, все одно це буде проблема, тому що важко їм знайти. Ось чому ми йдемо їм на зустріч. І нас в 2014 році закон про вищу освіту, який вийшов, він скасував відповідальність вишів за подальше працевлаштування, траєкторію навчання і так далі. У мене велике питання. Може собі дозволити у ринкових умовах компанія, організація, фірма ігнорувати що з її продукцією? Вибачте, що я так про студентів. Ну, це не просто наша продукція, це наш імідж. Да? Ми ризикуємо в такому разі, тому ми ні в коєму випадку не відміняли роботу з випускниками, з працевлаштування. Клуб роботодавців поповнюється щороку, уже біля понад 600 компаній, організацій, які входять до цього клубу. Двічі на рік ярмарки вакансій, ось зараз буде знову ярмарка вакансій. Ми пропонуємо кожному випускнику перше робоче місце і навіть не одне. Конкурс пропозицій сьогодні вже сягнув 1,4 місця на одного випускника. А його право вибирати. Раніше було навпаки, на одне робоче місце 5 людей. До речі, ваші... Є компанії, де є і така ситуація, безумовно. До речі, ваші всі шукають і вони знаходять. Працевлаштовуються саме за освітою, тому що сьогодні в Україні є така проблема, коли люди за освітою не можуть працевлаштовуватися, а у вас? У нас відсоток тих, хто працював, працевлаштовувався за освітою, ще 10 років тому цей відсоток становив менше 50. Сьогодні біля 80%. Наші випускників знаходять роботу за спеціальністю. Я би не так трагічно ставив питання, за фахом чи ні. І знаєте чому? Прекрасно, коли людина знайшла себе за фахом. Ну, сьогодні наші випускники працюють, вибачте, телеведучими, журналістами на відомих телеканалах України. Вони отримують заробітну платню, як і ви, і платять податки, я сподіваюся, як і ви. То що, бюджет від цього страждає, чи держава постраждала, що ви отримали таку освіту? Ні. Саме головне, щоб громадяни були порядними, були патріотами своєї країни, розвивали свою країну, а не тікали звідси. Ви знаєте, я пам'ятаю пісню Макарєвича. Не можу зараз триматися, щоб її не пригадати. Я не буду співати, безумовно, в ефірі, але там були такі слова чудові у нього сказані. Пісня про пілігрима, якщо пам'ятаєте. Mm-hmm. Да? Група «Воскресіння», це ще давно вони співали, коли були певні хвилі еміграції. «Оглянись на мгновіння». І от вона, під ногами чужая земля. То лі птиці летять перельотні, то лі криси бігуть з корабля. Я мрію, що наші громадяни все ж таки зроблять порядок в своїй країні, в Україні, зроблять життя кращим. Для цього потрібна якісна освіта, правильна позиція. Для цього потрібно бути активним, а не сидіти чекати. Ну, знаєте, ніхто не принесе нам краще життя на тарілості з такою, знаєте, голубою смужкою. Цього не буде. На це треба працювати щоденно і багато. І ми пропонуємо нашим студентам, нашим викладачам всі умови для розвитку. До речі, про викладачів. От на сьогоднішній день в нас таке поняття, академічна мобільність набула абсолютно реального змісту. Тому що 9 програм Erasmus+, які ми виграли гранти, надали можливість
вже дуже багатьом нашим викладачам. Тільки минулому році понад 30 викладачів пройшли стажування, тривали, і студенти теж, і магістри в першу чергу, в кращих закордонних університетах. До нас приїздять на стажування, у нас стажувалися і виконували дипломний проєкт студентка із університету Німеччини, дві групи студентів із університетів Франції. Ми тісно співпрацюємо, і це ще одна ознака, яка вирізняє. І я би хотів сказати, що до цього вирізнення я би привів такий приклад про магістрів, до речі. Ми весь час говоримо, зараз система ж змінилася. Це раніше, вступаєте у виш, ну вступив, 5 років, інженер. Сьогодні ні. Сьогодні ти вступаєш за різною схемою. Ти можеш вступити на перший курс, як після середньої школи, ти можеш вступити на базі молодшого спеціаліста на третій курс, але ти, маючи диплом бакалавра, можеш із нашої академії і з інших вишів вступити в магістратуру до будь-якого вишу, ну і до нас безумовно. Я радію з того, що сьогодні, от минулого року, до серед 900, понад 900 осіб ми зарахували на навчання за рівнем магістр. Цьогоріч також будете проводити? Серед них було понад 120 осіб. Ваших студентів? З інших, ні, 120 осіб з інших університетів. І ця цифра, вона зростає кожного року. Мене це радує, тому що ми пішли по шляху, от ми трошки говорили про лабораторії, це треба, знаєте, ми тут говоримо, приїдьте краще та побачите, що в нас робиться в наших лабораторіях. Ми не можемо це розказати і показати одразу. Але ми пішли по шляху, який навіть я сам, чесно кажучи, як ректор, не дуже розумів. Чесно признаюсь, в мене теж і недоліки. Не все одразу буває зрозуміло, потім ризикувати, а колектив, а майбутнє академії. Мені було запропоновано нашою молоддю іти шляхом створення лабораторій Open Space лабораторії. Відкриті? Так. Відкриті лабораторії, відкритий простір. Я питав, що це визначає? От ми були стажувалися, ну ж самі ж пустили їх стажуватися по Erasmus+. Ми там таке бачили у Франції, в Германії, в інших країнах. Там в університеті лабораторія сучасна, і можуть прийти дослідження проводити і ставити експерименти студенти не тільки цього університету, а й інших університетів з цього міста або навіть із-за кордону. Нема питань. Я сидів і думав, навіщо це я маю платити комуналку, платити, тримати прибиральниць, які мають за це все. Якось, ну, дивно трохи, правда? Але коли я побачив, що після цієї відкритості кількість студентів, які до нас стали переводитися на навчання, іти на навчання після отримання диплому бакалавра, я зрозумів, що ми йдемо правильним шляхом. Потім я цю тему детально розпитав у наших західноєвропейських колег і зрозумів, що ми помилки тут не зробили. Тому треба вступати в магістратуру обов'язково. Як це зробити, Марія? Як це зробити? Теж важливо знати нюанси вступної кампанії цього року, правила трохи змінюються, є особливості. Але найголовніше, вступ – це результати вступних випробувань. Перший, основний – це вступне випробування з фаху, яке проводиться на базі академії, а другий – іспит з іноземної мови. Причому в цьому році кількість спеціальностей, на які необхідно здавати не класичний іспит в виші, а єдиний вступний іспит, або так зване ЗНО, збільшилося. До переліку сьогодні відносяться і інформаційні технології, і туризм, і менеджмент, публічне управління та адміністрування. Знову ж таки, наголошую, це важливо, особливо для бакалаврів, які випускаються з інших вишів і планують вступити до Одеської національної академії харчових технологій. Якщо необхідно здавати ЗНО, треба реєструватися в травні місяці. Якщо ЗНО необхідно, що відображено на сайті приймальної комісії, то вступна кампанія проводиться в класичні періоди, це початок липня і завершується наприкінці серпня місяця. Кількість спеціальностей 22. В цьому році новація, яку запровадили безпосередньо ми як академія, це освітньо-наукові програми підготовки освітньо-наукові. Їх у нас 20 в цьому році. І, крім того, це інший напрям – освітньо-професійні програми підготовки, більш ніж 50. Вибір є в залежності від інтересів майбутніх магістрів. Якщо більшу частку уваги і часу планують майбутні студенти приділяти науковим розробкам та досягненням, ми пропонуємо 20 освітньо-наукових програм. І на вибір вже відповідно до спеціальностей саме ті, які вибирає студент. Що стосується студент наукових розробок, знаєте, так, я це рекомендував би не тільки тим, хто обирає освітньо-наукові програми, всім.
Чому? Ми ось зараз проводили восени чергову ярмарку вакансій, і після цього зробили соціологічне таке опитування серед учасників з боку роботодавців. Сьогодні потрібні компаніям, фірмам, організаціям люди, які здатні мислити аналітично, які вміють обґрунтувати своє рішення, які вміють провести огляд інформації, професійної інформації, науково-технічної інформації, зробити правильні висновки, визначити тренди, сказати, куди йти. Хіба можливо це без навиків здійснення наукових досліджень? Неможливо. І коли мене студенти питають, а нам що, всім обов'язково займатися науковою роботою? Я кажу, так, сьогодні це вимога часу. Мало того, що таке наукова робота? Це процес пізнання, це але саме цікаве, що може бути. Але не всі студенти можуть займатися науковою роботою, я так думаю. Що значить не всі можуть? Всі можуть. Кожному треба підібрати свою тему і своє завдання. Мова не йде про те, що ти маєш стати Ейнштейном. Хоча хто знає. Між іншим, ви знаєте історію Едісона, це вже всі знають завдяки Фейсбуку, коли його матері, вчителі казали, заберіть цього бездару зі школи, і тут псує нам колектив і так далі. А вона приходила додому і казала, Едісон, який ти в мене розумник, який ти молодець. Він так повірив в себе, ким він став. Треба вірити в себе, треба вірити в своїх студентів, в своїх дітей. Скільки науковців, нам потрібні і інші. Ми в своїх студентів віримо. І, до речі, не даремно. Ви знаєте, що наші студенти минулого року принесли в академію, в копілку академії, 13 перемог на всеукраїнських олімпіадах, конкурсах. І понад 80 перемог у міжнародних та всеукраїнських наукових конкурсах. АВК та не займається. Та це тільки переможці брали участь більше, поїхали ще краще. Я вже хочу вам подякувати. Час ефіру нашого добігає уже? Кінця. Я сподіваюся, що ви сказали все, що хотіли сказати вінничанам. Тоді запрошую вас наступного разу. Я в кінці скажу тільки одне. Знаєте, ми говоримо сьогодні про сучасне суспільство, про розвиток вищої освіти, про реформи, і основою якої є мобільність, як у західноєвропейських студентів, американські, вони можуть вступати в один виш, продовжити навчання в іншому, вони мобільні. Отримати курс, лекції в зовсім третьому і так далі. Ми запрошуємо студентів, як до освіти, як ми запрошуємо випускників шкіл, запрошуємо студентів для продовження навчання. Ми запрошуємо всіх, кому не байдуже його особиста доля і доля нашої країни. Разом ми це зробимо краще. Я нагадаю глядачам телеканалу «Віта», гостями студії сьогодні були представники Одеської національної академії харчових технологій. Ну і на цьому ставлю крапку. Зустрінемось.